На годиннику 8:30 на часі новини. В студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявили у Хмельницькому в ніч проти 22 жовтня. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. В обласному центрі правоохоронці не зареєстрували жодної дорожньо-транспортної пригоди. Патрульні зафіксували 40 випадків порушень правил дорожнього руху, на службу 102 надійшло 45 викликів. Четвертий театральний фестиваль «Комора» відбувся у Кам'янці-Подільському. Про це повідомила організаторка фестивалю Галина Коротенко. За її словами, цьогоріч на фест завітали аматорські та професійні колективи з різних міст України – Харкова, Львова, Дніпра, Києва, Чернівців, Кам'янця-Подільського та Хмельницького. Загалом участь у четвертому фестивалі «Комора» взяли 17 колективів. Зараз? Пізній ночі? В такий час я можу робити тільки одне. Спати. На сцені актори Хмельницького дитячого театру «Летючий журавель». На фестивалі «Комора» вони представили виставу «Миші люблять сир». Моя роль мені дуже подобається. Мені дуже подобається тут виступати. Тут дуже класна віддача. Діти сміються, посміхаються. Я чувствую цю енергію, що вони реагують на мого персонажа. Мій персонаж також позитивний, так як це комедійна вистава. А це виступ київського театру «Сплеш». Глядачам вони представили виставу англійською мовою. Цьогорічний супер. Все дуже класно організовано на найвищому рівні. Дуже такі позитивні люди навкруги і відчувається така атмосфера театральності. Участь у четвертому театральному фестивалі «Комора» взяли 17 аматорських та професійних колектив з різних міст України. Є багато з наших східних областей, кілька колективів з Харкова, Харківської області, кілька колективів з Дніпра, з Києва. Місто Шостка є представлено, Львівська область, місто Червоноград. Кам'янець-Подільський, власне, Чернівці, Хмельницький. Мета нашого фестивалю – це популяризувати театр в народ. Ми хочемо, щоб театр став ближчим і доступнішим до кожного глядача. Член журі з міста Шостка Світлана Розломова каже, фестиваль відбувся на високому рівні. Такий отримали ми творчий заряд, подивившись таку велику кількість вистав. Дуже багато для нас відкриттів. Цьогорічний фестиваль, він якраз засвідчив оцей рівень зростання і зацікавленості театральним мистецтвом, і, можливо, більш серйозного якогось професійного підходу до аматорських вистав. Також в рамках театрального фестивалю відбувались майстер-класи з акторської майстерності. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Завершився Кубок України з універсального бою серед чоловіків та жінок у Хмельницькому. Про це повідомив заступник керівника обласного осередку Федерації універсального бою Андрій Чудик. За його словами, участь у них взяли 132 спортсмени з 12 областей та Києва. 4 дні поспіль чоловіки та жінки долали смугу перешкод, стріляли з пневматичної гвинтівки, метали ножі та змагалися у рукопашному бої, каже Андрій Чудик. В кожної області є свої переможці і призери. З Хмельницької області 5 спортсменів зайняли перші місця в своїх вагових категоріях, 6 спортсменів вибороли срібні нагороди. В командному заліку третє місце здобула команда Одеської області, друге місце – команда Чернівецької області і володарями кубку стала команда Хмельницької області. Ми задоволені результатами, тому що ми покладені перед нами завдання, скажімо так, виконали. Тобто ті спортсмени, на які повинні були показати себе з кращої сторони, проявили. Відкрилися нові молоді спортсмени, які вперше приймали участь, наприклад, в складі хмельницької команди. Зарекомендували себе досить непогано. За перше місце змагалися спортсмени з Чернівецької області та Хмельницької, каже заступник керівника обласного осередку Федерації універсального бою України Андрій Чудик.
Чернівецька область також розраховувала на перше місце. Тобто в нас була запекла боротьба якраз за перше-друге місце. Дві команди боролися. Це була Хмельницька і Чернівецька область. Ми вже кілька років поспіль, можна сказати так, боремося якраз за призові місця з якраз командою Чернівецької області. Вони не задоволені тим, що вони посіли друге місце, а ми задоволені тим, що ми посіли перше місце. Наразі це всі новини. Побачимось.